Це відео з камери спостереження, яка встановлена на фасаді будівлі по вулиці Московській. Маршрутка рухалась вулицею Московською і почала перетинати перехрестя на проспекті Центральному. У цей момент в лівий бік в'їхав рейндж-ровер. Від удару автобус перевернувся. Рейндж-ровер виїхав з-під неї, проїхав далі і зупинився. Світлофори в цей час працювали в режимі миготливого жовтого. Євгеній Абламський став свідком дорожньо-транспортної пригоди. Коли я йшов, то побачив, як машина вдарила дуже сильно маршрутку і відкинула на обочину. Вони теж попали в лікарню з невеликими ушкодженнями. Ну, дякувати Богу, що спрацювала подушка безпеки. Скорі стояли, ноги його поставили, я стояв там далі. А потім, говорить, один тролейбус пропустили. Мов, давай, це ж 100 начальників було, давай. Я сюди під'їхав, а тут кричить, ні, стой, то я стою стоїть. Травмованих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Їх стан середньої важкості. Чотири травмованих, одна померла. Ще швидкої допомоги. Слідчий відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Миколаївського головку поліцію за процесуального керівництва обласної прокуратури затримали водія рейндж-ровер у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Водій маршрутного таксі наразі перебуває у неконтактному стані. Як тільки він зможе надавати свідчення, буде вирішено питання щодо притягнення і його до відповідальності. Наразі розслідування триває. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.